Здравствуйте. Доброго дня. Мене Андрій звуть. Скажіть, будь ласка, я тут так розумію, що ви проводите майстер-класи з гончарного мистецтва. Да. Супер, дивіться, в мене така справа. Я просто дуже сентиментальний. Ну і в мене є колишня дівчина, я хочу її запросити. Ну, вона мені сказала, нам потрібно. Я хочу її запросити, щоб от на майстер-класі. А як вас звуть, скажіть? Мене звати Яна. Яна, а можемо перейти на ти, да? Мені так звучить. Так, давайте. Дивись, значить, я запрошу свою колишню, і треба буде зробити або щоб ваш майстер, або щоб я прямо під час майстер-класу зробив її ну, бюст. Тобто та я хочу її отак от ну, здивувати. Вот. Ну, знаєте, я тут дзвоню всіх, хто людей питає, то і розум має. Ну, так і кажуть. Я зрозуміла. Да. Да. Ой, ви прям кажете, як моя мама. Дивіться, в принципі, можна якби зробити все, що завгодно. А скільки це приблизно буде коштувати? Можна ж поставити наш формат, майстер має продовження 1.5 години. Спочатку ми робимо руками виріб. Ні, ну, нам треба відразу, дивіться, вийти з зони комфорту. Ви мені скажіть, скільки коштує це, і я відразу зрозумію. Вартість 500 гривень у нас коштує. 500 гривень, 500, ага. А я можу вам на картку скинути, там, щоб потім готівкою не давати. Скажу, вона стандартний формат. Блін, зачекайте, не можу говорити, вона йде. Зараз вона йде, я не можу зараз сюрприз весь зіпсується. Ну ти молодець, вона тут повірила. Ну блін, я сподівалася, що ми побачимо це шоу, як ти пробзався з якимось мужчинкою. Ні, я радий, що я виграв, тому що я знаю, що в 6-й сюди прибиральниця заходить, так що круто. Пора домой шоу. На Русском радио Украина. Політична реклама. Країні потрібен мир та розвиток. Олександр Вілкул та його команда знають шлях до успіху. Команда, що має досвід і досягає результату. Олександр Вілкул. Це підтримка промисловості. Розвиток економіки, що забезпечить реальне зростання зарплат та пенсій. Нова інфраструктура та дороги. Багата позаблокова країна з сильною професійною армією. Олександр Вілков. Опозиційний блок. Партія миру та розвитку. Політична реклама.